Українським поліетиленовим традиціям настає кінець, і кульок із кульочками може назавжди зникнути з осель. Депутати у першому читанні ухвалили законопроект, який обмежує використання пластикових пакетів. Щоправда, з 2022 року. Тож, яку альтернативу пропонують? Яке покарання світитиме порушникам? І як такі еконорми працюють в Європі? Про все це Феруза Бегматова та Олена Абрамович. Потому что кроватки распаковали и куча гофрокартона, вот. І все привозиться на переробку. Це модель та акторка Аня Гресь. Повідомлення для своїх підписників у соцмережі вона записувала на столичній станції сортування сміття. Сюди вона регулярно здає непотріб на переробку. Останній візит не відклала навіть через перейми. Я позвонила своєму врачу, спросила, тренувальні та схватки чи настоящі. Він говорить, ну, скоріше всього, настоящі, їдь в роддом. А у меня вся машина в мусоре, там все загрузила вообще, полностью вся забита. Думаю, ну я тут уже рядом, мне тут 5 минут подъехать, уже сдать этот мусор и со спокойной душой уже ехать в роддом. Поздавали, посортировали, приехали в роддом, говорят, нет, это не тренировочно, это рожаешь. Все, положили, операция, человек. Тіму лишень 3 тижні, але і він уже екомалюк. Приміром, носить спеціальні підгузки, які розлагаються в окружаючій середі. Вони чуть подорожі обичних. Загалом екоактивне життя акторки організоване так. Здесь у меня 2 коробки, в которые идет весь мусор, который я предварительно высушила, вымыла. Сжечь стоит денег. Это 100 гривен за большой пакет. Вот он как раз где-то 60 литров. Также у меня настроен регулярный платеж. 100 гривен в месяц я плачу на поддержание станции. А во второй бак у меня идет все, что идет на переработку. Это стекло, пластик твердый. Та головним і водночас найлегшим кроком Аня Гресь вважає зменшення використання поліетиленових торбинок і натомість пропонує альтернативу. Это мои пакетики, в которые я складываю фрукты и овощи в магазинах. Я в Инстаграме это все постила, там одна мамочка молодая написала, конечно, когда у тебя будет ребенок, ты будешь выбирать поесть или попить чай, или помыть эту бутылочку. Но тем не менее, вот сейчас ребенок у меня есть, я продолжаю это делать, и вот мы на прошлых выходных тоже отвозили на сортировку. Все возможно, было бы желание. Але таких, як пані Гресь, в Україні одиниці. Тож тих, у кого бажання поки що не виникло, вирішили мотивувати на законодавчому рівні. Депутати в першому читанні ухвалили законопроект, згідно з яким із 2022 року поступово обмежуватимуть використання пластикових пакетів. Вони мають зникнути з магазинів, інакше продавцям виписуватимуть штраф. Щоправда, поза законом буде не весь поліетилен, а лише так звані маєчки. Та чи готові українці від них відмовитись? Чтобы были, чтобы не было их. У нас пакетики бумажные. Да, это же жах, кошмар. Это же вообще на озеро піди, подивіться, что там робиться. Мене в прошлом году, по-моему, там интервью брали тоже по поводу этих пакетов. Я вообще дворником работаю. Вы представляете, оце мені оце убирать його? Вітер мені на деревах іде, хоч його тільпається, висить. Та все ж говорити, це не сміття сортувати. Ні, ну просто щоб в кармані не нести. А так в мене нема що з собою носити тряпчани. Я ж не вийшло в мене, щоб я. Да, взагалі проти, звісно. Проти всього. А поки в Україні екосвідомість лише пробуджують, у Бельгії екоактивність – це тренд. Пластикові пакети заполонили простір. Вони скрізь у морі, в лісах забруднюють природу. І з цим треба щось робити. Такий підхід у Бельгії давно. 2 роки тому використання поліетиленових пакетів обмежили і на законодавчому рівні. У магазинах одягу безкоштовно, кульки більше не видають. А торбинки з тканини стали модним аксесуаром для шопінгу. У суботу я ще й ношу з собою багато маленьких торбинок для овочів. Сьогодні не брала, але у вихідні, коли купую більше, обов'язково. Але я не найкращий приклад. Тут є такі, хто навіть носить скляні ємності для риби. На базарах з'явилися паперові пакети, можна побачити і пластикові. Та зазвичай це біопластик, вироблений наполовину із вторсировини та придатний для компосту. Але я витрачаю їх дедалі менше, я б сказав, наполовину менше, ніж раніше. І ми намагаємося не пропонувати такі пакети. Але, звісно, завжди знайдуться люди, які просять, і ми мусимо дати. Біо та паперові пакети, звісно, коштують дорожче, ніж звичайні поліетиленові. Іноді в рази. Тож основні витрати внаслідок зміни законів на плечах продавців.
Перший рік після заборони ретейлерам дозволяли використовувати залишки закуплених раніше пакетів. І поки що порушників не карають. Не думаю, що хтось це контролює. Принаймні, я ніколи не бачив контролерів. Такий підхід вважається більш ефективним. Не через покарання, а шляхом усвідомлення необхідності обмежень. Необхідно лише 5 секунд на виробництво пластикової соломинки. І скільки ми нею користуємося? 5 хвилин? 10 максимум. І потім потрібно 500 років, щоб вона розклалася. Нам слід відмовитися від таких речей. Є альтернатива. І хоча пакет із пакетами – це невід'ємний атрибут, який крізь роки об'єднує родини, варто нарешті наважитись на зміни. Адже викинуті торбинки потрапляють або на смітник, де, до речі, ще жоден пакет у світі не встиг розкластися, а їх випускають із 50-х років, або ж в океан, де утворюються пластикові острови, через що тисячі тварин гинуть. Фіруза Бегматова, Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».